Звук сокири та бензопили чутно здалеку. Хащі з бур'янів зникають на очах, а сміттєві пакети швидко наповнюються непотребом. Інструменти для того, щоб удаляти ці насадження, щоб був проход, щоб можна було як-то просматривати. Зібрати мешканців мікрорайону на суботник вирішила Юлія Гуртова. У соцмережі вона розмістила оголошення, і люди відгукнулися. Відмовився від відпочинку заради прибирання і Артем Могильченко. Озброївся лопатою та напилком і вийшов працювати разом з іншими місцевими жителями. Є проблема, ми їздимо в інші парки, машина, благо, є, сіли, поїхали, відпочили кудись. А хотілося б тут по місту вже віддихати. Усі разом люди вирішили розчистити багаторічний смітник в районі вулиці Алмазної. Бо ходити через хачі бур'яну, кажуть, вже навіть моторошно. Ця свалка тут існує, не знаю, скільки десятків років. Ніхто її особо не вбирає, нікому вона не принадлежить. З двох сторон є два заброшених дитячих сади, які теж вже благополучно все завіла. Юлія зібрала небайдужих мешканців, запаслася рукавицями, сміттєвими пакетами, замовила подрібнювач для сухостою та придбала десяток саджанців берези. Усе заради того, щоб замість сміттєзвалища з'явився затишний березовий гай та нове місце для прогулянок. Середня висота дерева 1,62 м. Я вже говорила, купили такі великі спеціально для того, щоб їх не викопали, ніхто к себе во двор її не унес. І, надіюсь, не сломали. С них хотим начать, дальше можно уже и поменьше сажать. Когда люди привыкнут, что у них растут нормальные деревья, я думаю, можно будет и что-то другое посадить. Средняя цена, если не ошибаюсь, 500 гривен дерева. Поки одні мешканці пиляли сухостій, носили сміття і купали ями для дерев, інші відсиджувалися осторонь, підтримували суботник на відстані морально. Це хорошо, що убирають. Є з дітьми проходять. Тим часом купи сміття на очах зменшувалися, дика рослинність знищувалася. І вже до кінця дня на місці занедбаної ділянки з'явився затишний гай. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».